Близько 100 робіт, живопис та графіка. Практично у кожній роботі небо і зірки. Це світ юної художниці. Проте найбільше Христина Ковальчук любить ілюструвати книжки. Дівчина показує одну зі своїх картин – ілюстрацію до поезії Ліни Костенко. Каже, хотіла показати людину, яка вміє мріяти. І завдяки цим мріям у неї наче виростають крила. А ще Христина Ковальчук любить спостерігати за небесними світилами. Звідси і назва виставки «І небо, і зорі в палітрі моїй». Спочатку приходить ідея, а потім вже зароджується назва. Я працюю, коли в мене виникає вільний час, адже я навчаюсь в школі і часу на малювання немає. Я найбільше люблю малювати небо, особливо зоряне. Літом люблю спостерігати за зірками і здається, наче вони висять на невидимих ниточках і колихаються. Тому в мене є деякі малюнки, де зорі висять на ниточках. Як міг юній художниці допомагав її дідусь? Це є подивогідна праця Христинки. Вона 8 чи 10 місяців вложила своєї праці. То рівночасно з тим вона брала участь у виставках, у пленерах, у виїзних пленерах, підготовка до виставки, навчання в школі. Я просто дивуюся, як ця дитина змогла за той короткий період сотворити стільки багато картин. Я постійно намагався їй допомогти найкращими малярськими приладдями, фарбами, підрамниками. На виставку учениці прийшов і наставник Христини Ковальчук. В його студії дівчина займалася 2 роки. Тут на цій виставці особливо мені подобається її графіка. І я якраз і рекомендую, щоб вона поступала на графічний факультет, оскільки в неї абсолютне обдарування і своє бачення графічне. Натюрморти, пейзажі, графіка. Кожна робота забирає від 5 до 10 годин праці. Художниця демонструє одночасне поєднання різних технік, яскраві кольори та широкий тематичний ряд. Видно, що всі роботи зроблені щиро від всієї душі. Впізнаю деякі роботи з нашої художньої школи, які ми робили в межах програми шкільної. Дуже гарно, досить, навіть, я б сказала, сучасне мистецтво деякі роботи. Назва дійсно підходить, бо багато зоряної теми, багато космосу різноманітного. Зроблено дуже цікаво. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини.